Сумщина впевнено тримає лідерські позиції за темпами розвитку АПК. Рік тому була третьою за всіма позиціями по галузі, за що й отримала диплом Міністерства сільського господарства та продовольства. Підсумки цьогорічної збиральної кампанії, впевнений очільник області, ще піднімуть рейтинг області. 3 мільйони зерна – це взагалі рекордний врожай за часи існування Сумської області. Соняшник, кукурудза, озимина, рапс і соя – в кожному районі своя специфіка. І головне, говорить губернатор, якісно новий принцип в роботі – взаємодія влади, інвестора та громади. Звідси і результат. На території Сумщини максимально ефективно використовується кожен гектар землі. Бо, за словами Юрія Чмиря, в регіоні за вимогами працюють найкращі агрохолдинги, що використовують сучасні технології ВПК та, крім цього, допомагають розвитку територій. Сумська область є така точка. Орендуємо в області майже 70 тисяч гектарів ворної землі. Маємо в області 2 елеватори. В постійному діалозі з адміністрацією питання, які виникають і у них, і у нас, ми от таким чином через цей постійний діалог вирішуємо. Сьогодні ми кажемо про те, що сільські території повинні розвиватися разом владою і бізнесом. І саме приємне те, що бізнес сьогодні вдячний за підтримку, він також вкладає кошти. За останні 3 роки Сумщина втричі збільшила інвестиції в аграрний сектор. Загалом за 2013 рік їх обсяг складатиме близько мільярда гривень. Зерносховище, нові потужності для переробки та зберігання вирощеного є практично в кожному районі, говорить Юрій Чмирь. І це не межа. Переробну галузь розвиватимуть далі, бо це нові робочі місця, зарплата, податки і, головне, власна якісна продукція. Ми казали, що сумське саме найкраще, сумське найкорисніше. І от для того, щоб зробити цей товар, повинні бути і невеличкі середнього рівня, і великі переробні виробництва саме сумської продукції. За словами губернатора, Сумщина вже має контракти на постачання продовольства до Луганської, Донецької областей і Криму. А за підсумками презентації області в Дипломатичній академії при МЗС України, впевнений, що найближчим часом матимемо нові пропозиції на постачання харчів навіть за межі України. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.